Чому саме зараз? Ну, по-перше, ми знаємо, що Польща це питання періодично піднімала вже і в найближчих роках це було, але ось знову зараз. Ну, знаєте, це таке традиційне у журналістів питання, я не знаю, чого воно так часто, часто звучить. Ну, дивіться, тому що Польща... тому що Польща... Ну, мабуть, тому що в даний конкретний момент певні політичні сили вирішили, що їм це вигідно. Ну, я думаю, що пояснення доволі зрозуміле. Ну, так, мабуть, для декого, хто педалює цю тему, ну, видається важливим. Але, ви знаєте, я думаю, що тут треба дивитися на ці теми дещо глибше і розуміти, що є певні стандарти міжнародного права, певні принципи, певні засади, на яких це право будується. І однією з цих засад є принцип, який називається латиною «pacta sunt servanda», тобто договори повинні виконуватися. Інший принцип – це те, що договори повинні сумлінно виконувати, сумлінне виконання договорів. От якщо ми повернемося в історію цього питання, то побачимо, що на якомусь етапі Німеччина і Польща це питання врегулювали і підписали певні документи. Я, ну, пишуть так, що начебто Радянський Союз таки змусив Польщу не вимагати там в 50 якихось роках уже закрити це питання і не чіпати Німеччину. Правильно я кажу? Ну, до певної міри так. Тобто, звичайно, що ситуація політична і геополітична змінюється. І саме через це поляки вирішили, що вони повинні, ну, знову актуалізувати цю тему. Але з формальної точки зору, і зараз Німеччина бере саме цю частину міжнародного права, до неї не може бути претензій, тому що є документ, який свідчить про те, що питання врегульовано. Просто є морально-політична відповідальність цієї країни, і, власне, ми це спостерігаємо в тому числі і в відношенні до України. Ви ж пам'ятаєте, що Німеччина відмовлялася постачати Україні зброю. Чому? Ну, тому що вона прийняла для себе участь в конфліктах на будь-якій стороні, чи то жертви, чи то агресора, що є абсолютною політичною профанацією, тому що тоді урівнюється і жертва, і агресор, і тоді фактично Німеччина стає мовчазним союзником агресора. Але в випадку з Польщею, тут треба просто йти, мені здається, іншим шляхом. Коли дві сторони повинні сідати знову за стіл переговорів, польська сторона повинна пред'являти відповідні аргументи, докази, що тоді це було зроблено під тиском. А тут вступає в дію ще один важливий принцип міжнародного права, що будь-які угоди, які підписані під тиском, є нікчемними від самого початку. От якщо Польщі вдасться довести, що саме цей тиск був, і що тодішні комуністичні правителі Польщі пішли на це під тиском Радянського Союзу, от тоді у такої справи з'являється певна перспектива. Але лише в тому випадку. Якщо цього не буде доведено, то тоді, я думаю, це будуть взаємні звинувачення, які отримуємо зараз. Так, бо ось уже німецький МІД вже висловив свою позицію, що позиція уряду незмінна, питання про репарації вирішене. Німеччина продовжує нести відповідальність в моральному і там і чомусь за те, що, власне, розв'язала ту війну. І все. Ну, от, власне, це те, що я щойно говорив. Так. Тобто, це означає, що з політичної точки зору Німеччина каже, так, ми винні. Так, ми вчиняли жахливі злочини, і ми за це каємося і просимо вибачення. Не випадково Віллі Брандт в тій самій Польщі ставав на коліна і просив це вибачення. Це був символічний жест, коли він приїжджав і це робив. Але це зовсім не означає, що закрита, так би мовити, інша частина. І от зараз поляки якраз намагаються зробити. Оце питання, безумовно, ну, наступне, тому що поки що виглядає так, що Німеччина не збирається робити будь-яких кроків в інший бік.
Угу. І хочеться вас почути. Я маю просто ще поголосити, що в Києві, пане Володимире, повітряна тривога. Тож, друзі, рухайтесь в укриття, і ми лишимося там уже в інтернеті, в Ютубі разом з вами. Дивіться телеканал «Київ», але в укриття, тому що це береже всіх нас. Ну і я хотів продовжити. А Польща, вона як має довести Німеччини? Це потрібно організовувати нові перемовини чи як? Тому що, ну, я розумію, що для поляків те, що пан Качинський сказав, це, звичайно, прекрасно. Але це ж для поляків, не для німців. Ну, от в тому то й справа, що це до певної міри патова ситуація, тому що німці навіть кажуть, що ні, ми більше цю тему піднімати не будемо, і ми з вами переговорів вести не будемо. Така ж сама кардинальна і різка позиція польської сторони, що ми вимагаємо, і при тому це ж сума справді величезна, це ну, майже трильйон доларів. Це колосальна сума. Тому я думаю, що оскільки ці позиції полярні, то їх зближення буде ну, практично неможливим. Хіба що Польща захоче скористатися міжнародними правовими механізмами і довести, що її згода тоді на певну суму препарацій була зроблена під тиском. Це, можливо, дасть їм в майбутньому шанс використовувати цей аргумент для переконання німецької сторони. Але тут є, пане Сергію, ще і інший бік. Ну от Польща, ставши членом Європейського Союзу, як і інші східноєвропейські країни, почали отримувати з Брюсселя величезну фінансову допомогу. Ну, ні для кого не секрет, що ця допомога йшла в основному з Німеччини і Франції, як від двох найбільших країн Європейського Союзу, які перерозподіляли, власне, свої доходи на користь нових членів Європейського Союзу. І я не знаю зараз тієї точної суми, яку отримала Польща, там, чи там Угорщина, чи якась інша країна. Я думаю, що не дрібними. Тому тут питання, як завжди, багатошарове, багатогранне, і так просто знайти відповідь буде не дуже просто. Ну так, пане Володимире, тобто німці, ми і так вам допомогли, да? Ви ще оце просите. Ну, я розумію, про що ви говорите. Пане Володимире, а хочеться почути вашу думку стосовно того, чи не можуть отакі навіть дії викликати нові непорозуміння в Європі між країнами собою? Це може призвести до початку якогось конфлікту чи ні? Ну, я думаю, що ні. Все-таки те, що об'єднує європейські країни, які є членами Європейського Союзу, значно сильніше, ніж ті речі, які роз'єднують. Це які приєдналися відносно недавно до ЄС, величезні шанси, величезні можливості. Вони цими можливостями користуються. І подивіться, як тільки заговорили про те, що Брюссель почне скорочувати фінансову допомогу і Польщі, і Угорщині за певні проблеми з правами людини. У Польщі там судова реформа, в Угорщині ну, те, що робить Орбан, те, що не вкладається в нормальні європейські мізки. Країни почали реагувати. Тому я думаю, що все-таки фінансова зацікавленість цих країн бути серед членів ЄС, а не поза ними, візьме гору, і тому я думаю, що підстав для ну, якихось різких рухів ну, не буде. Угу. Ну і чи ця історія може щось нам розказати, показати, як же буде відбуватися ситуація, коли ми від Росії будемо вимагати репарацій? Ну це зовсім інша історія, пане Сергію. Ну тут, щоб ми під тиском не відмовились просто від них, ви знаєте. Ну, я думаю, що тут вся світова спільнота буде на нашому боці, що вся світова спільнота буде допомагати нам через те, що багато ж цих російських грошей заховані в країнах Заходу. Вже зараз формуються відповідні механізми. Я думаю, що ми на правильному шляху. Ну, на превеликий жаль, всі ці юридичні процедури дуже довготривалі. І оце єдиний мінус. А по суті, я думаю, що те, що Росія заплатить за свої злочини, ну в цьому немає жодних сумнів.
як і у нас усіх. Дуже вам дякую, пане Володимире, за те, що знайшли час і розказали нам про ці процеси, які відбуваються насправді зовсім поруч, а причиною їх була все ж таки війна. Друзі, Володимир Огриско, дипломат, міністр закордонних справ у 7-9 роках, долучався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію між Польщею і Німеччиною.